У Березнів Славутського району ніколи не доїжджало начальство ні районне, ні обласне. Бо село, котре відноситься чи то до Полісся, чи то до Волині, розташовується ближче до Рівного, аніж до інших населених пунктів. Втім, недбале ставлення до тутешньої пожежної частини пояснюється не цим. Банально, не було грошей, аж поки місцевий люд не долучився до децентралізації. Тепер пожежним не соромно, що немає пального на виїзд або ж не працює помпа. Дві мотопомпи, дві бензопили, тобто на випадку якогось надзвичайного лиха працювати в нас є чим. Пожежна частина тепер має усе необхідне для приборкання вогню, але всі наші прохання продемонструвати потужність механізмів та швидкість екіпажів пожежні відхилили. Вони так добре пам'ятають час, коли пального та всього решти було обмаль, а пожежі як на біду траплялися. Раніше дуже велика була проблема елементарна з бензином. Шукали різними шляхами, щоб було не завжди вистачало пального навіть на виїзди, не завжди. Зараз забезпечені ми на 100%. Гордість Березнівських пожежних – оця машина, яка зветься ЗІЛ-131, а це 40. Кому ці назви нічого не говорять, розшифруємо. Машина має велику цистерну для води, потужні помпи та швидко рушає з місця, що теж важливо в разі сигналу про загоряння. Саме далі – це 15 хвилин. Як сигнал поступить, якщо поступить сигнал вже запізно, то, звісно, що вже запізно виходить. Пожежі гасять всього двоє – пожежний та, коли треба, допомагає водій. У парі з Сергієм працює Дмитро – один із бійців пожежної частини. Він працює всього рік та за цей час вже встиг рятувати і людей, і їхнє майно неодноразово. А коли сил бійця та водія не вистачає, завжди допоможуть колеги з райцентру. Є ж підтримка, є Славути пожежна, є місцеві теж пожежні, які допомагають.